чашки, як не повертав. А часті слово бувай здорова, святий вечір. А за цим словом бувай здорова, а тієї святка святкуй здорова, святий вечір. А тієї святка святкуй здорова, яка вас тобою, за цим з маткою, святий вечір. Не сама з тобою, за цим з маткою, за цим з маткою, ще й з родиною, святий вечір. За цим з маткою, ще й з родиною. Поздравляємо вас з цими святками, з цим Рождеством. Дай Боже ці святки проводити, до будущого року дочекати. З миром, з покором, з добрим здоров'ям. А ви, колядички, знімайте шапочки, та й кричіть. Дай Боже! Жартуй, не жартуй!